29 травня в обласному центрі відбулися навчання представників ОТГ. Фінансистам пояснили, як більш ефективно вирішувати питання місцевого розвитку. Наша робота полягає в тому, щоб поінформувати людей, які вже об'єдналися в об'єднані територіальні громади, як їм легше жити в нових умовах, як скласти бюджет, як залучити додаткові кошти до бюджету, як оптимізувати витрати, а також як залучити додаткові кошти у вигляді грантів або проєктів міжнародної допомоги, а також освоїти кошти, які можна отримати з державного бюджету України. Семінар відбувся в рамках проєкту «Фінансова прозорість територіальних громад». Фахівці галузі економіки кажуть, щоб громада була дійсно заможною та успішною, потрібно проводити більше навчань та семінарів. Проблеми є у всіх, але переважна частина з яких – де взяти кошти та як ними правильно розпоряджатися. Основна проблема зараз – знайти найбільш оптимальні варіанти наповнення дохідної частини, а також ніхто не відкидає суто людський фактор. Якщо громада, об'єднавшись, бачить себе як єдиний організм і бачить перспективи свого розвитку, і бачить шляхи, куди вони йдуть, розвитку свого, такі громади, звісно, справляються краще з тими завданнями, які вони зараз на себе взяли. Аби триматися на плаву та стати менш залежними від державних дотацій, потрібно використовувати всі ресурси, які є на території ОТГ, переконують експерти галузі. Основним бюджетоутворюючим податком і основним бюджетоутворюючим джерелом місцевих бюджетів залишається податок з доходів фізичних осіб. Це, звісно, так, і ніхто, ніякий інший податок його не замінить. Але всі ті надходження, які громади, ще не об'єднавшись, отримували до об'єднання, це і земля, плата за землю, це акцизний податок, це єдиний. Окрім цього, фахівці розповіли про посилення контролю за використанням фінансів та недопущення проявів корупції. Максим Посполіта, Олександр Галянт, новини телеканал «Ексклюзив».